Hi guys, усім привіт! Вивчимо English Idiom. Bite of more than you can chew. Англійська ідіома bite of more than you can chew. Це так би ми по-українськи сказали, коли переоцінити свої сили. Тобто братися за те, що ти не можеш зробити його. Що ти не можеш його подужати. Наприклад, for example, I think he's bitten off more than he can chew by taking all those advanced classes. Я думаю, що він набагато взяв за нагруди, тобто він переоцінив свої сили, взявши ті курси найвищого рівня. I really bite off more than I could chew by taking on a second job. Я реально переоцінив свої сили, беручи другу роботу. Тобто я взяв то, чого я не можу зробити. Занадто забагато. Ну, на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайки, підписуйтесь. Take care, guys. Bye-bye.